В ефірі програми відзеркалення. Я Філіп Дикані, як завжди, щиро ради вітати всіх вас. Нещодавно на всю Україну можна сказати, прогреміла історія про одну харківську родину, яка жила та й живе досі у самісінькому центру центрі міста на римарській вулиці. Ну можна сказати, в наджахливих нелюдських умовах, і це не перебільшення дві жінки, мати та доньки, та троє неповнолітних дітей, також дівчата. До речі. Чудом якимось просто вдалося визволити дітей з такого полону в лапках, хоча можна і без лапок навіть казати дійсно. І постало дуже багато питань, в принципі, і до сім'ї, звичайно, як вони допустили, а такі умови чому саме як так склалося, але це, це інша і велика, мабуть, також тема. А саме, а найголовніше, і до служб, які повинні може бути, повинні все ж таки. Якось уникнути, допомогти не статися такій, такій ситуації. Це і ювенільна прокуратура і соціальні служби, служба у справах дітей, і таке інше, і таке інше. От сьогодні ми спробуємо розібратися в цій ситуації. Для того пригласили, запросили до студії Олександра Малько, який очолює департамент служби у справах дітей Харківської міської ради. Пане Олександр, ради вас вітати. Добре, але перед тим як ми почнемо mm -hmm. розмову, я хочу това глядачам нагадати, що ж там сталося. І я зараз пропоную подивитися моїх колег з. З агентство новості». «Сілогоманія» – Таку назву має психологічний розлад, при якому людина займається патологічним накопиченням сміття. В цьому дворику на вулиці Римарській, в квартирі на другому поверсі, вранці ще знаходились двоє діточок: хлопчик двох років та шестирічна дівчинка, їхня мати та бабуся. У дорослих здається, та сама сілогоманія. Зараз вже квартира та сходи розчищені від сміття. Його вивезена величезна кількість. Они начали сваливать все там в помещение вдоль лестницы. На ту лісницю зайти было невозможно. Просто невозможно. Я не знал, как они ходят. Оказывается, они по эту сторону по внешней стороне перил. Там выступы такие, они вот А все остальное было завалено. Якби через відео передавався запах, зараз навряд чи б хтось залишився біля екранів та моніторів. В квартирі моторошна антисанітарія. Таргани відчувають тут себе по царськи А от дітям такі умови та специфічний догляд і виховання з боку матері та бабусі зась. Квартира завалена повністю мусором в квартирі. Собаки вони прям ходять, там під какають, і собак їдять Разводили для того, щоб є собака. Нарешті втрутилась ювенальна превенція. Днями соціальні служби забрали 11-річну дівчину від матері. Сьогодні двох інших молодших дітей. Служба у справах дітей в Шевченківська района міста Харків складена акт проведення оцінки рівня безпеки дитини, на підставі чого було виприйнято рішення про вилучення дітей з родини. Дітей швидка допомога одразу доставила до лікарні. На щастя, вони виявились здоровими. Дефіциту уваги не було. Єдине, що хлопчик був рознягнений. Тож бригада перемістила його до лікарні вже закутавши в ковдру. Відкрите кримінальне провадження за фактом невиконання обов'язків по догляду за дітьми. Санкція відповідної статті передбачає до п'яти років позбавлення волі. Віталій Глабськір, Владислав Самойлов, агентство телевідня новості. Дякую колегам з агентства телевідні новості. Ну ось такий сюжет. Всі знають. Я думаю, це я хочу зауважити, що ця картинка вже о, після того, як дійсно там прибрали, як сказав мій колега. Тому що ті, хто бачив, я думаю, що багато хто бачив, що там коїлося, Це ну, це, це без огиди не можна. Це, це дійсно дивитися. Більш того, я додав, що зараз. А знов таки поліція, о я перепрошую, не поліція, а прокуратура, а начебто, звинувачує соціальні служби в тому, що не догледіли. Я буду так коротко казати, так і закидається. А це, значить, департаменту соцзахисту і таке інше. Хоча м -м, очільниця департаменту, віцемер по соціальних питань соціальних питань, пані Слава рубан каже, що вони е, не знали, що таке. А з іншого боку, мої колеги, журналісти там того ж телеканалу СТБ, наприклад, загальноукраїнського. Рік тому, майже рівно рік тому, от цю саму родину вже вже показували. У мене найголовніше питання, знаєте, навіть не чому це стало можливим? Ну з одного боку, це начебто власне справа людей, так? А все ж таки, взагалі, от як, ну, як в місті, в півтора мільйонному, дійсно от така ситуація, на мінімум я думаю, рік, коли діти жили там. Варилися ось у цьому мотлаху, я перепрошую за слово і таке інше. Як таке сталося дійсно можливим? Все ж таки? Ну, потрібно згадати всю історію. Так, Слава Осанна Горбунова Рубан, заступник міського голови, керівник який курірує mm -hmm. службу у справах дітей і департамент служби справах дітей, дійсно надавала інтерв'ю і дійсно сказала, що ця сім'я вже рік, як. Знаходиться під соціальним супроводом соціальних служб і так як діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, знаходяться на обліку у службу у справах дітей по Шевченківському району. Дійсно, і співробітник поліції заявив, що і сказав, що іменно по оцінки по оцінці безпеки. Дітей, дітей акту, який е, був складений саме Службою у справах дітей, е, дала поштовх для того, щоб в цій ситуації е, приймали участь і ювенальна превенція, і патрульна е, служба, і медики. Е, тому, е, тому тут е, тут всі зроб... так сказати, координ, координовано е, сработали, але. Але щоб розібратися по суті вашого питання: а чому так? от В полуторамільйонному місті таке могло трапитися. Ну, в полуторамільйонному місті цим, чим більше місце, тим більше людей, які ісповідують, е, як, ну, тобто і не таке да, трапляється на, на, можна да, сказати. Да, на російській мові. Ісповідують е, свій стиль життя. Е, у них такий стиль життя. Ну, але. Треба опять зауважити на тому, що в полі зору вообще, в структуру причетних до роботи з дітьми, а саме у службу у справах дітей іменно по Шевченському району, ця дитина, Граненка Анастасія Філіповна, попала ще в 2017 році. Чому? 4 тому, чому? Угу. Так, чому? Тому, що, тому що вона не відвідувала школу. У Шевченковському районі, згідно нормативно-правових актів, освітяни повинні у випадку, коли дитина без поважних причин не відвідує школу, дати написати це до і подати ці матеріали до служби у справах дітей. Так, є в нормативно-правових актів, що в освітяни, в принципі, і зробили. Коли ми почали виясняти, Виясняти, а чому звідки ця дитина, хто її батьки, uh -huh. було виявлено підключено усі структури також і Харківської області, наші, по нашому направленню, направленню діяльності, і тому вияснилось, що мати дитини Ліля Іванівна проживає в дергачах со співмешканцем. Після, після ретельного подальшого розбиратися в цій сім'ї вияснилося, що о, вона ще о, народила двох дітей. Ну, взагалі у нього п'ятеро дітей. дітей. Двох дітей, так. Да. Одна дитина померла, здається. Та, ні, ні, ні. Зараз двох ага. дітей. І а, одного із яких а, співмешканець, співмешканець а матері а, у судовому порядку усиновив. Тобто вони знаходилися, жили у дергачах, да, mm -hmm. так. Потім ми узнали, що, що співмешканця велика ссора. Мабуть, ця ссора произошла між матерію і ним, була, була саме, на підставі, тому що бабуся дітей, вона дуже скандальна людина. Вона десь 5-8 разів у мене була. У кабінеті вона нічого не хоче слухати, вона перебуває, перебуває і вона, на мій погляд, була ініціатором всіх цих негараздів, які случилися з її дочкою. Потім к тому, що співмешканець пояснив при черговому відвідуванні вже в служби, які займаються у Дергачах, о тому, що вона, вона поссорилась і уїхала з двома дітьми, з Настю із з дитиною в невидимо. Значить, два роки ми нічого не знали про цю родину, поки з міста Одеси не прийшло повідомлення нам о тому, що така таката народила. Двох дітей у місті Одеса, коли їх перевозили до лікарні, одна дитина з них померла. Ми взяли, взяли цю інформацію до уваги, тому що ми знаємо. Ну, я додам знов таки про те, що колеги також дізналися, що ось ця мати не прийшла навіть а у морг подивитись на дитину, Ні, я, я, документи да, і таке да, інше. Да, інформація, Тут, знаєте, да, коротесенька. Це, да. це, це, і це, і мор... це все жахливо і да, дійсно. І морг, мор, вот. і тому тому це саме. І через деякий час вони знову з'явилися у місті Харкові, почали ховатися по, хоспіла, по хосписам, о том, что і... указать усим, и во всіх ані інстанціях були і в у мене в департаменті на особистому прийомі, і в структурах департаменту і охорони здоров'я, і труда і соціальної політики, і обласних структурах. Обласна служба повідомила про ці, ці випадки у цій сім'ї, і уповноважених, і департамент міністерський. Тобто, все це було під нашим контролем. А от потім ми все таки спільно з, з спільно з, з родичем, далеким родичем, який є співвласником оцій квартири, ми все-таки говорили їх повернутися у свою квартиру. Бо а вони, вони розказували, що вона родила цих дітей. Відчут ли не турецького якості почішаха або араба, і той, і той значить, забрав эту, ну, дитину одну, а це сама, а підсунули їй мертву дитину, коли вона прийшла до тями вже в лікарні угу. а, в то, що це що не її дитина. тому вона не давала свої згоди на поховання. Цілий рік дитина друга знаходилась. В, в, этом самом, в, в Моргі морзі, і тому тільки наприкінці 19-го року, року правоохоронні органи і органи опіки знайшли, знайшли якийсь ну, такий шлях, щоб поховати цю все, все дитину. Що вона у нас просила, коли приходила, як я казав, уже до всіх. До всіх структур. Вона, ми її кажемо, що давай оформляти соціальні виплати на трьох дітей. Вона не хотіла оформляти на трьох дітей. У неї було тільки, щоб всі, всі шукали, шукали її ту, ту дитину, яку вона не признала мертвою в Одесі. Більше ніяких. Ніяких розмов у неї не було. А ми всил. Як я кажу, ми вселили цю родину у, у цю квартиру, а вони теж є співвласниками і бабуся, і сама Лілія співвласниками цієї квартири. Ну, ми пояснювали, що у випадку, коли вона не зробить. Тобто, тобто Настю не а, в школу відправи не оформи, не оформи не не соціальні виплати на, на дітей, на тих живих, яких ми всі, всі бачили троїх, то ми, буде, ми повинні будемо відібрати цих, цих дітей. На ці наші ніякого реагування не було. Навпаки, на коли не приходили на... Нам на прийом, до мене на прийом. А не викликали, зразу викликали наряд поліції. Да, і там... А поліція на їх бік ставала ні, виходить. Ні, ні, поліція розбирала зразу. Поліція вже зразу розбиралась і і, і приймала совершенно ну не їхню позицію, тому що, тому, можна, тому, це, що тому що тому, що зразу одніє... і приїжджав співробітник співробітник ювенальної превенції. були соста... була акти виписані… саме виписано, оці штрафи, ок яких було сказано, які потім, потім були Олександр, підстав наскільки, підстави наскільки, для… Скажіть, будь ласка, наскільки да. я розумію, коли виявляється ось така ситуація, що діти просто самі себе да можна сказати, залишені, а та ще й не ходить до школи. А, тобто до То порушення нема, прав прав нема дитини того, що, на, так. на освіту, так і і в принципі, а, ну я так розумію, служби соцзахисту повинні в прокуратуру а, звертатися, тому що стає питання, що нема не було звернення до прокуратури служб соцзахисту, захисту, так ну принаймні департаменту, от прес-офіцер, прес-секретар обласної прокуратури заявив, що клопотання такого не було. Ну клопотання, ну, воно то воно що то, що пускай ми оставимо, він же вже сказав, що буде перевірка. Ми будемо перевіряти. А, а було таке? Ні, повинно, ні, по перше, буде таке клопотання. Ні, Не повинно? Ні, ну, це саме. Районна, районна прокуратура все знала про цю сім'ю. А в районне прокуратуру районна прокуратура все знала. То, що обласна не знала, ну це таке. Це інша справа, да, Так, то інша справа. А да. поясніть, соц. От ваше, наприклад, ваш департамент. Департамент у справах соцзахисту населення повинен Со... звертатися? Соцзахисту населення. Ні, соцзахисту населення це інша справа. Давайте я. Давай для, для всіх, для всіх, міськрада для всіх, повинна всіх, звертатися до прокуратури всіх, в таких всіх, випадках. давайте так, я для всіх зараз розкажу, розкажу, розкажу механізм, що провед, повинно бути, механізм коли Так, так Є, дві форми, від... є дві форми. Це перше, відібрання дитини та вилучення дитини. Відібрання дитини. Чітко прописан механізм відібрання дитини. Хто кому, що, кода. А в яких должен, випадках? до, дожен, я вам зараз скажу. Вилучення дитини, це теж юридичний термін, але він в українському законодавстві не прописан. Тому Харківська міська рада mm. на своєму засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради як органу опіки і піклування затвердила, затвердила правила вилучення дитини на тому, що, що е, е, вилучення дитини. Але всі але, ці, ці, що відібрання. Що вилучення дитини спотикається об одну і ту ж червону лінію, тобто проникнення до житла чи іншого володіння особи. Не можна здійснювати, ніхто не має права проникнути до житла чи іншого володіння особи з будь-якою метою. Інакше як лише за добровільно згодою особи, яка ним володіє. Чи якщо немає судової постанови, правильно? Так. Судово не зможе судовитися до прокуратури, чи але про але судова посуду позовна заява від департаменту служб у справах дітей про позбавлення батьківського піклування матері відносно Насті, ще була подана до суду. Дзержинського району Шевченковського району до Дзержинського суду Шевченковського району. Ого. і вже наприкінці, наприкінці ще 19-го року. Ага, у 2019 році. Де, так, угу. так, 19-го року. От. Тобто, По, що, бо, потім, не потім два, два рази була розгляд цього питання на комісії захисту прав дитини виконавчого комітету Харківської міської ради. Де вияснив то, що вони вже знали, що вони не будуть виконувати наші рекомендації, uh -huh. і вони, вони почали з а, а, серпня місяця, серпня місяця, борекудувати ось оселі мусор став з'являтися, коли вони бо, це зрозуміли, що що буде відібрання у дітей дітей, коли вони знали, що ми службу у справах дітей. Подали позовну заяву ага, весь вони збирали, да, щоб забрикуватися. Ну, вони так розуміли, але... взагалі це можна сказати антисоціальний спосіб життя великого, на назвалищах і так далі, що ми колеги так, показували. Так, да, так, да. Вони те <світ> саме, але про це, в період, як ви пам'ятаєте, першої хвилі хвилі коронавіруса їм доставлялася, і як сім'ї, яка опинилася в складних життєвих обставинах, і пайки. І, продовольчі, і робота велась е, департаментом е, соціального захисту, о том, щоб все ж таки мати, оформлювала соціальні виплати, mm -hmm. але ці люди звертаються тільки в усної форми. Письмово вони не звертаються ні до кого. І написати вони нічого не будуть і не хочуть. Тому я просто е, хронологію хочу провести. І розказати, що всі структури, всі структури і соціального захисту, і е, здрав... охорони здоров'я, здоров і соціальної служби, і служби у справах дітей за цей час рік, що ми робили і що ми працювали, пойміть всі: е, прошу вас, то поняти одну річ: що відібрання, що вилучення це вже така. Конкретна дія, котра ну кінцева дія, як уповноважений е, справ людини, відділу уповноваженого Верховної Ради, Верховної Ради е, по сім'ї та дітям, як уповноважений справ дитини при президентові України, ц, е, е, вимагають від нас ц, е, е, до радикальних мір зробити так щоб ви були вичерпно на всі ага. можливі за заходи пане всі можливі. Ну, я так розумію що саме сталося. ці ось вже крайні заходи так, дійсно от, от, тому от, що от зараз і, і дитину вилучили. от скажіть будь ласка я впевнений що більшість телеглядачів, звичайно не розуміються на таких юридичних термінах буквально в двох словах чим відрізняється що таке відібрання і вилучення відібра що і що ще, ще раз відібрання це процедура відібрання відібрання ета на підставі Рішення органу опіки, шо з роки дитиною так? органу опіки так. або в судовому порядку, коли є служба у справах дітей відправила уже позовну заяву до суду, то рішення органом опіки ми не маємо права юридично. приймати. Роз, я так розумію, да. що, що коли, що коли дає? видно, що до дитини немає ніякої уваги, і, так і інше, вона в жахливому становищі в цій сім'ї да? родина не займається, то приходять. Люди, які на підставі на ну, звичайно на підставі не, це, рішень, звичайно, бо об, суду повноважені так, і вони просто от із квартири її відбирають у батьків дає так? Pra, Да, дає все таки дає право рішення органу опіки або рішення суду всім людям, які задіяне в цьому процесі, проникнути до квартири, так. До і квартири і, і, забирай, і забрати. А куди її Бо, Ми забираємо. Потім ми, У нас є порядок, який затверджений, і в тому числі і виконавчим комітетом. Ми їх определяємо до лікарні. Там обстежують дітей таких, а потім ми з лікарні відправляємо цих дітей до Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей. Ага. Це тимчасове. На період знаходяться діти там до 9, 9 місяців, не більше, до вирішення питання їх подальшої долі. Бо мати в судовому порядку або в такому порядку в течение того сроку, значить, або батько. Виконують ці рекомендації, які йому прописують, і, і потім повертати. Якщо або, позбавляють прав, то тоді або і, роди, що... не буде. Вилучення, дитини? вилучення, це, вилучення це із небезпечного середовища, коли е дитина, дитина е на произведено якесь насильство. Ага, ну це не в цьому це випадку не насильство це не ба. більш того, це, як це заявив пан та. Забашта, все нормально з дітьми, вони здорові. Ви От у нас вже небагато часу залишається, але тут що найголовніше, дійсно, як ви кажете, чим більше місць, тим, мабуть, більше ось таких випадків може бути. І... Ну, якби сусіди, багато досвід просто говорить, що боротьба з такими сусідами, ну, намагання привести їх до ладу, вона може нічим не, закі... не закінчитися. Бо що ми можемо зробити? Позвонити в поліцію, а це їхня справа. Да? Коли це вже заважає нормальному функціонуванню людей життю, просто ну коли там мотлох вивалюється там на клітину площадку, ось цю це, це, це зрозуміло. А взагалі, от що робити, коли... Є така поруч сім'я, як не знаю дітей, хоча б привести до, до ладу. Ну дітей, дітей ми, ми дітей вилучаємо. Вилучаємо, бо ві, ві... Ну, схоже, ми вилучаємо багато. Хто каже, що все ж таки мати ось цю не позбавлять прав батьківських, бо діти здорові, навіть накормлені. Хоча чим вони накормлені, в яких вони в гидких умовах живуть? От що з цим робити? Ну давайте так. Ми перед батьком в пекло не будемо. Лісти, ми, Та там, ми знаємо, да, вистачає. ми знаємо ми, я вам кажу, що з кінця 19-го року було, було я закінчу, закінчу з 19-го року, про іск поданий про позбавлення батьківських прав відносно Насті. Потім ми все-таки на комісіях по захисту прав дітей ми прийняли рішення, що можна переконувати цей позовну заяву на відібрання без позбавлення батьківських прав, тобто надати все ж таки матері, яка, яка по нашим даним, по даним ювенальної превенції, не употрібляє ні наркотики, ні. Ні алкоголь, не бабця, ні вона надати шанса такому, котрому я казав. Казав, що треба всі вичерпні заходи, тому що в суді теж потрібно не просто так надав, надав іск, не, не предоставив ніяких документів, і ждеш, щоб суддя угу. прийняв рішення, на якої підставі позбавлення батьківських прав. Батьківські права теж позбавлені. Це така карательна міра. Ну, це так, це карательна це, міра. Це повинна щось таке вже. Стратись, що... А у нас а у нас ми знаємо по опиту роботи. У нас по, за, щоб ви по що у нас е, в Департаменту служб по справах з, е, дітей за тиждень, за тиждень, тільки за тиждень було більш 200 засідань суду по цим справам угу. цивільним, е, не враховуючи і ще кримінальні справи. Кримінальні, так, да, так. І всі це саме, коли я е, е, роблю цю інформацію, от, Звіти перед виконавчим комітетом, перед міським головою, зараз перед, перед секретарем міської ради кожного тижня цифра, яка ми приймаємо участь як третій особи, і як і як першої особи, які подають іск, у нас отака сума: це не враховуючи підкреслюю, кримінальних справ, відносно яких правопорушення здійснили неповнолітні або відношені до них, тобто. Тобто все це так. Потім ми в е, січні перекваліфікували це від, відібрання. І з, п, два, з січня 20 з січня 2020 року е, ця справа знаходиться в суді. Справа mm -hmm. на, називається Онегайним відібранні. Онегайним. В квітні місяці 20-го року. Я доповів, що не розглядається ніяк ця справа. Ми не залучаємося. що е, то, що робиться в сім'ї, сім е, е, ніяк ми не можемо без цього рішення. І заступник міського голови зв'язався з председателем суда. Председатель суда пообіцяв, що це буде. буде так, да, з мертвої да, точки, да, з мертвої точки ага. але ні. Але от, до, час буде засідання 3 лютого вже цього року. Переноситься, угу. переноситься переноси за ініціативою за ініціативою суду. Ну просто нема не слів. Знаєте, дуже дійсно не хочеться, щоб діти повернулися ось в цю. Знов таки ситуацію в такі в такі умови. А чим це може закінчитися? Ну не варто зараз, звичайно, забігати на да, передбачати. Так, хоча так, так, дуже знаєте, я розумію, що система вибудована так, що як ви кажете, до кінця дають шанс, так би мовити. Хоча, так. коли здається, вже всі шанси прогайно, ну дуже важко повірити в те, що ні з того, ні цього, як то кажуть, знаєте, родина приведе себе до ладу. Прибрали, як ми бачили, ось ці сходини, але всередині квартири це не просто жах, це Ну, Ну, Там є співвласник, та саме да сводний брат бабусі, хай він лад. Багато Харкові ще таких сімей, буквально вже кінці програми. Ну, іменно таких сімей, ні, таких сімей. Але діти, які страждають від насилля в сім'ї, будь-якого психологічного, фізичного. Це є. У нас десь за прошлий рік таких вилучень було 63. 63 три вилучення, да? А за рік, скажімо, у Харкові та області, як часто позбавляють батьківських прав? Часто. Часто. Не у нас нема, але... Цифра ні, є у нас. Так. Така, ну в мене часто очень. І Це наш біч, і, наш біч, і це саме головне, що це відслідковується. і в європейським союзу, так, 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 вони дивляться, до речі, ретельно на це ці цифри дуже погані. Ну що ж, я дякую о, за, за бесіду. Вам нагадаю, що говорили ми про історію, яка дуже нашуміла дійсно харківської родини з Олександром Мальком, який очолює департамент служб у справах дітей Харківської міської ради, і є питання, начебто, у прокуратури до соціальних служб, будемо так казати. Хоча, от представник каже, що все. Все, в принципі, там нормально. Ну, подивимося, головне, щоб. Перевірка покаже. Покаже перевірка. Да, і головне, хочеться все ж таки, щоб діти росли в нормальних умовах. Дякую, що дивились нас. Бережіть себе, близьких не хворійте, і до побачення. Дякую.